Планували короткий захід, як ми і зробили. Тобто ми поклали квіти і розійшлись. Тобто ніяких далі там проходів, підходів. Швидко підійшли, поклали квіти і розійшлись. Ми не анонсували ніяких заходів. Ми не можемо всіх заборонити і закрити всіх вдома. Ну, я прошу, ми просимо. Ми не можемо порушувати права людини, але ми повинні розуміти, що це важливо для наших всіх громадян. Наталя Костюк прийшла до вічного вогню разом із сім'єю. Розповідає, в її родині нічого не змінилось із настанням карантину. Крім того, що тепер вдягають маски, виходячи з дому. Тому сьогодні, як і щороку, прийшли до вічного вогню вшанувати пам'ять героїв війни. Ми доньку вчимо, що це велике свято, щоб вона пам'ятала всіх загиблих воїнів. І, ну, це не можна забувати. Покласти квіти до вічного вогню із сином прийшов 96-річний ветеран Другої світової війни Григорій Шейко. Позову серця. За покликом серця прийшов. Я не вихваляюсь, але я патріот справжній. Я служив батьківщині, я віддавав свій труд, вміння, знання батьківщині. Для себе я робив трохи. Я завжди був там, де люди, завжди був з народом. До покладання квітів долучились і бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти, 79-ї окремої десантно-штурмової бригади та бійці військової частини 3039 Національної гвардії України. Наш військовослужбовець повністю був забезпечений респіраторною маскою, маскою для захисту. Також він був знаходився у нас у медичних рукавицях. Я вам більше скажу, навіть між ними дотрималася необхідна дистанція в зв'язку з тим, що біля них знаходився вінок, який завдовжиною 1,5 метра. О 12-й біля площі Соборної зупинилась колона із 7 автомобілів. Ці чоловіки вже 10 років поспіль влаштовують автопробіг Миколаєвом на 9 травня. Цей рік не виключення, незважаючи на карантин. Заявку на проведення заходу не подавали. Організовуємося, хто як може. Організовуємося, хто як може. Спецпрограми у нас немає. Виїхали з сіті-центру. Ми виїхали від сіті-центру, поїхали до стадіону «Евіс». Там повернули по проспекту біля зоопарку. Автовокзал, проспект Жовтневий. Зробили коло на Жовтневому кільці. Повернулися на площу Перемоги. Там зробили коло і приїхали сюди. Коли ми зустрічали по дорозі літніх людей, деякі з медалями були, то я дійсно бачив сльози, але напевно радості. Я знаходжусь на площі з 8 ранку, люди приходять, уходять, поклали квіти, ми організували такий рух громадян, щоб вони не пересікались, поклали квіти, пішли далі до вогня і відходили по алії в сторону. Протягом дня поліцейськими було складено 2 адмінпротоколи за ознаками статті 173-3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, виготовлення та пропаганда георгіївської стрічки, що тягне за собою накладення штрафу від 50 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією георгіївської стрічки або предметів, що містять її зображення. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.